Наскельні малюнки віком 8200 років виявили в аргентинській Патагонії. Вони найдавніші з усіх знайдених у Південній Америці. Відкриття зробили аргентинські та чилійські археологи, коли досліджували печеру УН-01. Її площа 630 квадратних метрів. Тут виявили майже 900 малюнків. Їх зроблено в різний час. Ми датували 4 малюнки у формі гребінки чорного кольору, намальовану вугіллям. Це найраніші наскельні малюнки в Південній Америці. Наносити ці твори мистецтва в печері УН-0 почали приблизно 8 тисяч років тому. Це тривало, доки не змінилося 130 поколінь людей. Знахідка відображає культуру та способи спілкування людей, які населяли цей регіон у період середнього голоцену. Тоді тут жили мисливці-збирачі. На думку вчених, малюнками вони передавали важливу інформацію. Можливо, вона допомагала знаходити воду в посушливій та спекотній місцевості. Науковців здивувала така різноманітність малюнків в одній печері. Виконано їх вугіллям або за допомогою барвників різних рослин. Абстрактні малюнки зображають людей, тварин та птахів.